Жителі Камбоджі поклоняються колоді. Один із фермерів випадково відкопав на своїй ділянці дровину, а місцеві жителі угледіли в ньому джерело магічних сил. Ось їдуть тепер камбоджійці з усіх куточків країни до маленького села, аби доторкнутися до щасливого поліна. Звичайно, це поліно магічне. Воно пролежало під землею кілька сотень років і навіть не почало гнити. За такий період часу навіть метал розкладається, а поліно залишилося в чудовому стані. Тут без магії не обійшлося. Доторкнутися до поліна камбоджійці прагнуть з різних причин. Хтось сподівається, що після цього ритуалу зможе вилікуватися від тяжких хвороб, а хтось розраховує зірвати чималий куш у лотерею. Місцеві жителі сказали, що в поліні живе так званий чорний бог. Ми віримо, що ця істота має здатність смоктати в себе чужі недуги та біль, якщо доторкнутися до нього. Тож багато хто прийшов сюди, аби позбавитися від захворювань. Магічне поліно викопали на початку липня. Відтоді до нього доторкнулися майже 3 тисячі людей. Щоправда, жодної новини про дивовижне зцілення чи виграний лотерейний джекпот не надходило.